Незламна країна – це марафон на П'ятому каналі. Київ на зв'язку і без зайвих балачок одразу йдемо до обговорення в нашій студії, бо маємо на зв'язку нашого гостя Володимир Шматько, міський голова Чорткова. Вже готовий долучитися до нашого етеру. Пане Володимире, день добрий. Вітаю, вітаю. Напередодні Москолота 4 ракети випустила по Чорткову. Скажіть, будь ласка, з того, що можете озвучити, маєте право, які руйнування в місті і чи є руйнування жител містян? Так, дійсно, вчора половина 10-ї вечора, біля 22-ї години, 4 ракети марки «Калібр» були запущені по нашому місту. В результаті маємо значні руйнування цивільної інфраструктури, житлові будинки, два багатоповерхових, п'ятиповерхових. Найбільше постраждало також в радіусі попадання цих ракет. Приблизно десь у 250 квартир вибиті вікна, двері і... Сумні наслідки маємо в Чорткові. Сьогодні весь день ліквідовуємо ці наслідки. Працюють служби, працюють комісії, комунальники. Станом на цю хвилину ще залишається в лікарні 11 людей, які постраждали внаслідок вчорашнього обстрілу ракетами по місту Чорткову. Володимире, а що позад вас зараз знаходиться? Ви на 300-й будівлі, я бачу, що вона розгромлена. Це, власне, наслідки якось? Це п'ятиповерховий житловий будинок, якщо ви бачите, так я можу краще, так, я думаю, бачите руїни, там, ну, вибиті всі вікна, пошкоджені фасади, все, що було поряд, все зруйновано, люди зараз забирають свої речі. Слава Богу, в цьому будинку всі виживі, всі живі, але є поранені люди і діти. Тобто ви підтверджуєте інформацію, що діти серед поранених 22 містян, наскільки я розумію з інформації? Так, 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 так. Двоє дітей поранено в результаті цього попадання 4 ракет в інфраструктурні об'єкти міста. Скажіть, будь ласка, були проблеми з газом у місті, наскільки я розумію, його відключили. Чи поновлюєте подачу? Так, звичайно, вночі була дуже складна ситуація. Ми всі прибули, була досить злагоджена робота всіх служб. Проте змушені були відключити від газопостачання в місто Чортків і село Біла поряд. Ми максимально попереджували людей. Зараз газ вже подається в домівки, крім цих локацій, де знаходяться ці найбільш постраждалі будинки в певному районі міста. От також вже відновлено повністю електропостачання в місті Чорткові та водопостачання, яке в результаті було припинене через відсутність електропостачання. Скажіть, будь ласка, це перша така атака на місто, на район ваш? Так, звичайно, тепер можна стверджувати, що, на жаль, жителі міста Чорткова на власному собі відчули, що таке війна, що таке цинізм, орди і так далі. Ми маємо перші, маю надію, молю Бога, щоб останні, але я хочу відзначити окремо і дякуючи вам, шановні колеги журналісти, подякувати жителям міста і всім тим, хто вчора при звуках сирени, повітряна тривога, просто в лічені хвилини спустилися в укриття, і це врятувало, ну, просто десятки життів. Це просто не передати емоції, коли я прибув сюди через 3 хвилини після цих попадань, і ми бачили цю злагоджену роботу, і цих людей, які не панікували, які просто зберігали спокій, з часом вибиралися з укриттів і так далі. Ми бачили ці маленькі дітей на руках, виносили ці... Ну, але все добре, скажімо так, бо тому, що всі живі, і це головне. Пане Володимире, дуже дякую. Бережіть себе, бережіть Чортківщину, мою рідну в тому числі. Дякую вам за те, що вийшли на зв'язок. Володимир Шматько з нами був на зв'язку, міський голова Чорткова, місто, яке зазнало атаки московської напередодні.